Украинской Государственной Армии. Героям слава! Закрывай! В 45-м році я прийняв присягу юнацької організації ООН. Вона часто дочка запитує, чому я не вчився в інституті. Я їй кажу, що я не мав часу, тому що я займався підпільною роботою. Я приходив зі школи, тому старшина Альона Мельничук вже чекала. І вона давала мені штафету. Я мусив на коні або пішки сховати ту штафету і внести її. Всього. Я зараз є в тому цвинтарі, на цій біля цієї могили та поховані повстанці. І тих москалі возили під цвинтар, з-під школи брали з товстого, стідали тут, де собаки розтягували їх, потім охоронили їх тут. Та хто людей забирав своїх трупів, вивозив додому, тут охоронили. Ну, багато забороняли, не можна було возити. Тут багато повстанців є. Був з Товстинського району 500 чоловік по селах повстанців загибли. Герої ті загинули тут, і ті поховані тут. І герої ті зараз, і ті воюють теж. І ведуть своє життя за долю нашої.